Тож, вітаємо з Днем відновлення нашої незалежності, 28-ма річниця. І, зокрема, ми будемо спостерігати, як буде відзначати цей день країна. Адже сьогодні декілька заходів організовуються, зокрема, Офіс Президента проведе марш рівності. Ну, а ветерани сьогодні зберуться на Софійській площі і пройдуть своїм маршем центром столиці. Все це відбудеться у різний час. Будемо транслювати в ефірі наживо обидві події. І для початку нагадаємо, а як же ж наша незалежність відновлювалася? Потрібно радитися, я хочу вас запитати. І скільки вже можна радитися? Вже, адже кожен депутат сьогодні час такий, що має мати свою власну позицію. Акт проголошення незалежності України, виходячи із смертельної небезпеки, яка нависла, була над країною у зв'язку з державним переворотом в СРСР 19 серпня 91 року, продовжуючи тисячолітню традицію державотворення в Україні, за 306. Тож наш марафон сьогоднішній, присвячений Дню Незалежності, розпочинається. У нас у гостях Семен Кабакаєв, координатор проєкту «Стоп терор». Доброго ранку. Добрий ранок. Ранок дійсно добрий. З таким трепетом для мене оце відео архівне. В ті часи мене ще не було, я ще не народився, але коли дивишся, дуже в таке піднесений настрій. У вас яка асоціація з нинішнім днем? Ну, по-перше, я хотів би завдячити вам, ви правильно сказали, це відновлення незалежності, а не просто проголошення, тому що Україна до цього дуже довго йшла. І, по-друге, так як я дуже люблю історію, я в свій час вивчав ці події, я розумів, якою ціною на той час СРСР вже створена і Червона армія загарбали знов нашу незалежність, знов вже скористались внутрішніми чварами наші лідери на той час не змогли домовитися, і я розумів цю всю глибину і розумів, що це означає для України в 91-му році. І, безумовно, мені здається, що з кожним роком ми, після 91-го року, ми стаємо сильнішими, щоб не намагались зробити. І навіть такі події, як анексія Криму і війна на Донбасі, вона більше йде на сплочення нації, на те, що люди починають вміти реагувати на ті виклики, які перед ними стоять, консолідуватись, об'єднуватись попри всі свої позиції. І той, до речі, марш захисників, який сьогодні буде на 11-ту годину, яскраве тому підтвердження, коли нова влада в піку суспільству вирішила не проводити парад на День Незалежності. Потім, звичайно, відіграли вже назад, і ми знаємо, що будуть залучені військові. Думаю, ми зможемо спостерігати це в прямому ефірі. Але вже було пізно, суспільство відреагувало. І, ви знаєте, от для мене це події, ну, нерівноцінні, звичайно, з тим, що відбувалось там 100 років тому. Але мені дуже приємно вже спостерігати за тим, що суспільство вже може не тільки на словах, не тільки на в екранах телевізорів, на ефірах, а вже реальними справами може давати гідну відповідь проти того всього, що йде проти України. І мені, ну, дуже приємно це спостерігати. Я сподіваюся, далі це все буде все більше і більше і більше. І чим більше молоді зростає вже у вільній, незалежній Україні, тим менше є тих людей, які тягнуть назад в СРСР, назад в Росію, назад до Совка, до цього. Тому, безумовно, День Незалежності – це свято, яке консолідує, об'єднує людей попри всі негаразди, попри всі проблеми, які у нас є. І парад на День Незалежності – це не про свята насправді, це не про концерти, це про те, що ми можемо і маємо показувати агресору,
на даний час, що ми можемо давати гідну відсіч, що у нас є ким давати цю гідну відсіч, що ми можемо консолідувати, що Україна і українці пройшли великий шлях, велику історію, їм є чим пишатися, є що показати саме в цей день, саме за рахунок військових, які боронять нашу незалежність. Про ці події також поговоримо. Україна вже отримує вітання від світових лідерів і скидається на те, що деякі, принаймні, записують, чи там ці привітання не просто для галочки. Давайте подивимося, зрозуміємо, чому, які оригінальні привітання лунають нам. Слава Україні! Дороги іншої не треба. Поки зоріть чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе по золотих твоїх стежках. Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти. Лиш доти варто у світі жити, поки живеш, квітнеш ти. Ось таке привітання від Британії до нас надійшло. Бачимо, що британці можуть заговорити українською. Деякі міністри от ніяк уже не навчились за цих 5 років. Це така ремарочка, не знаю, чи вона доречна чи ні. Можливо, просто не хочуть. Можливо, і так. Якщо говорити про оце єднання. Дивіться, але скидається не так, що навіть у День Незалежності ми не змогли об'єднатися. День відновлення Незалежності. Тому що у нас дві події сьогодні. Марш і хода. І чому так сталося? І що з тим робити? 28-й рік Незалежності таке стається знову. Ну, по-перше, робити це в будь-який спосіб, показувати новій владі, які б у неї закиди не були, що, ви знаєте, нова влада взагалі вже йшла на вибори з яким гаслом? Не роз'єднувати суспільство. Да? Хоча я казав, що це маніпулятивно, і ніхто, окрім політиків самих, ніхто і не роз'єднує. Правда? Ну, давайте подумаємо, якщо по ПЗЖ, наприклад, там, з Медведчуком не постійно нагнітали по питанню мови, так? Ну, хіба б ця проблема була? Скільки я їздив по Україні, взагалі жодної проблеми постійно не було. Це штучно нагнітається. Володимир Зеленський, зелена команда, прийшла саме майже на таких же гаслах, але вони не використовували точково теми, а брали і узагальнювали. Тобто, не треба роз'єднувати людей, вони казали постійно. І що ми бачимо, коли вони прийшли до влади, коли вони зайшли на банку, коли у них є своя Верховна Рада, невдовзі в них буде Кабмін, що ми бачимо? Ми бачимо, що перше свято, велике, яке повинно консолідувати людей, вони роз'єднали людей. Але я знову ж, я не хотів би акцентуватись прямо так, тому що люди, попри все, не мають прив'язки до політичних діячів. Ну, окрім того кола, яке з ними туди заходить. І, безумовно, одні політики можуть подобатись, інші не подобатись. Але саме сьогодні це свято буде об'єднувати. І тих людей, які прийдуть на 10-ту годину ранку, і тих людей, які прийдуть на 11-ту на марш ветеранів. Я вам даю 100%, взагалі не буде різниці. Тому що люди виходять за Україну. Вони не виходять за Володимира Зеленського. Вони виходять за Україну. І ветерани, коли вирішили проводити цей марш, вони не йдуть за там, Порошенка, Зеленського, там, Тимошенко там, або ще когось. Вони йдуть за Україну. І це свято, безумовно, воно поєднує людей, звичайних людей, військових, тобто неважливо. Питання в тому, що влада зробила хибний крок, коли вона намагалась прибрати те, що дає нам гідність. Апарат давав і дає, на моє велике переконання, питання гідності. Взагалі з 14-го року, мені здається, суспільство почало навчилось і почало поважати армію. Тому що до 2014 року взагалі ніхто не розумів, навіщо нам потрібна армія, що ми будемо робити. Ну, ми ж нормально живемо, мир і так далі. І тільки агресія Росії змусила нас розуміти, що ми повинні захищатись, змусила нас іти в ряди добровольчих батальйонів, змусила нас іти в регулярні підрозділи, тобто Збройних сил України, змусила людей зрозуміти, що є небезпека і що тільки армія зможе нас захистити. І тому, ви знаєте, це величезна перемога, я вважаю. І тому те, що вони намагались зробити, воно неприємно, звичайно, тобто прибрати військових, але ви ж бачите, так відбулося. Вони сказали, військові що там, там будуть. Військових не буде, там вони вирішили влаштувати Первомай, да, такий, з дітьми, з вчителями і так далі. Потім зрозуміли, що це хиба, і сказали, що військові будуть, але без техніки. Ну, тобто, вони зрозуміли, що це хиба. І я сподіваюся, таких хиб не буде взагалі. Тобто, я не хотів би це бачити, тому що
всі розмови там про російську мову, надання регіонального статусу, про прямі перемовини з Росією. І дуже багато таких от закидів по умиротворенню агресора, вони не ведуть до консолідації нації. От ми про це поговоримо трішки пізніше. Я ще хочу просто розповісти власне глядачам, що сьогодні чекати варто нам від дня нинішнього. 9:30, я нагадаю, що вже через декілька хвилин розпочнеться Хода Гідності, так назвали подію цю в офісі президента. Це те, що організовує Алан Бадоєв, режисер, який співпрацює з зірками українськими, так званими, які їздять до Росії. Ну і з росіянами також співпрацює. Також об 11:30 інший захід, це Марш захисників вітчизни, ветерани його організовують. І що хочеться сказати, зокрема організатори президентської події, вони не будуть брати гроші за організацію цієї події, вже є така інформація. А ми давайте порівняємо, наприклад, що відбувалося торік, і потім побачимо ту картинку, яка буде цього дня організована. Порівняємо. Продовжуємо нашу розмову в студії. Семен Кабакаєв, координатор проєкту «Стоп терор». Не забуваємо, що ще й інші події важливі відбуваються, тобто ті, які можуть вплинути на нашу незалежність. Зокрема, питання перемовин з Росією, яке ви вже порушували, зустріч була Макрона із президентом Росії, дуже компліментарна, хвалили там його, розхвалювали, російською на фейсбуках писали, сьогодні G7 буде зустріч і от вже говорять про повернення Росії. Що маємо? Відкат назад, скоро може і санкції вже скасують, чи ні? Ви знаєте, я не можу стверджувати, але ми можемо робити аналіз по тих самих заявах, так? Тому що ми не знаходимося в процесі перемовин, нам дуже важко щось сказати. Але по тих заявах, які лунають, і по тим косвіним ознакам, які ми бачимо, ну, безумовно, добрих сигналів для України немає. Тобто, півтора-два роки нас турбували питання Nord Stream 2, так, і підтримки Німеччини, України в цілому. Тобто Німеччина заявляє, що вона її підтримує, але Nord Stream 2 ми все одно будемо будувати, тому що нам це економічно вигідно. Навіть попри те, що США грозить їм санкціями за Північний потік. Питання Франції, воно полягає в ту саму парадигму, як і Німеччина. Це два регіональних лідери по великому рахунку. І тут питання, що ще взагалі, от, що ми повинні розуміти, от, якщо брати геополітичну арену. Великі гравці, такі як Китай, Росія, Сполучені Штати і Європа, кожен думає прагматично про свої інтереси. І Україна, ну, вона повинна навчитися це робити. Коли я кажу Україна, це означає, що влада повинна навчитися це робити. Звичайним мешканцям України вони не думають про це. Вони обирають владу, щоб вона про це думала, щоб вона була фаховою, щоб вона відстоювала свої інтереси. А що в інтересах України? В інтересах України завершити війну, але завершити на своїх умовах і повернути анексований Крим. Зробити це можна тільки за рахунок наших міжнародних партнерів, які, я зазначаю ще раз, думають завжди про свої інтереси, але враховують ці всі речі. І, безумовно, ми повинні апелювати до того самого Будапештського меморандуму, який ми підписали. І тут перед владою постає завдання, як завершити війну і утримати свої позиції, не втратити суб'єктність. Тому що, наприклад, я бачу, от, ну, давайте подумаємо, як 5 років у нас був принцип не говорити про Україну без України.
А тепер ми бачимо, що вже проходить третя якась зустріч, якісь, ну, не двостороння, там були багатосторонні, тобто, і говорять про Україну. І Володимира Зеленського там немає. Представників МЗС там немає. І це для, ну, це, знаєте, якби вирішувало от вашу долю, там, наприклад, як працівника, дві людини, хоча ви повинні в цьому приймати участь, тому що ви працюєте. І це величезний мінус для нас. Тепер питання в тому, до чого цей мінус може призвести в подальшому. Якщо так все буде йти надалі, відпускатись і на віглях невідомо як робитись, то безумовно ми побачимо те, що Росія набирає знов всі ті свої позиції, які у неї були до 2014 року, і скасування санкцій в тому рахунку. На цьому сфокусуємося. Маємо вже трансляцію президентської події, яка сьогодні буде на День Незалежності. Давайте подивимось. Отож, ви дивилися трансляцію із Майдану Незалежності, де відбувається святкування Дня Незалежності. Так, як його бачать в Офісі Президента, всі ми спостерігали за цими подіями, зокрема виступ президента Володимира Зеленського, дивились також гімн, як наголошують організатори, одне із найдовших виконань в історії святкувань української незалежності. Ну, тільки варто лише сказати, що сьогодні не день народження країни, нашій країні точно не 28 років, а набагато-набагато більше. Семен Кабакаєв, координатор проєкту «Стоп терору», у нас в гостях, і ми продовжуємо розмову. Ну як враження від організації, від наповнення і від того, що ми почули, зокрема, в промові? Як можна її проаналізувати? Адже кожна президентська промова – це такі меседжі, які суспільству озвучуються. Ну, по-перше, варто сказати, що я очікував більше від Алана Бодоєва, який був організатором всього цього дійства. Я думаю, ще не кінець, я думаю, ще щось буде. Насправді, очікував більше. Я не зрозумів, навіщо, чому вони символізували таким чином Майдан, тобто водометом, все в білому кольорі, діти. Я розумію, що Майдан захищав цінності, але це, на моє глибоке переконання, це не питання незалежності. Це дійство приписане сюди. Моє враження, що це революція гідності, є окреме свято, яке треба святкувати. Ну, тобто, можливо, коли вони робили весь сценарій, вони ж далекі от від цього всього, вони звикли кліпи знімати, ще щось. І наповнити його для повноцінної картини, тобто, ну, не вийшло. Можливо, і треба було долучити революцію гідності як один з символів, але тоді треба було всю картину писати, все, що відбувалося в Україні. А так вийшло вирвано. Тобто вони показали революцію гідності і показали, як прокрокували військові і промову президента. Тобто, ну, я кажу, я нам багато більше очікував від Алана Бодоєва. Не зрозуміли білі кольори, про які ми казали, так от, коли дивились якраз парад, не зрозуміло, що він символізує, не зрозуміло, який для цього натяк. Це, ну, для мене, наприклад, так як це, знаєте, там флаг нейтралітету білий, да, там флаг «здаюсь», ну, тобто не зрозуміло. Про мову Володимира Зеленського, на моє, знову ж, глибоке переконання, дивлячись з того, як вона була прописана у нього на інавгураційній, знаючи інформацію, що він писав її сам, мені здається, тут трохи додали йому історичних фактів, тому що він не знає їх просто, спічрайтери. Дуже багато русизмів, яких він використовує, тобто, ну, тому що не знає мови. Ми з вами, знову ж, говорили, що, скоріше за все, можна було віддати якомусь коректору, редактору, але він цього не зробив. Я не можу сказати, що мені це сподобалось, тому що я не відчував, ну, знаходячись тут в студії, дивлячись от так само, як і телеглядачі, я не відчував такої сили, міці, масштабності. Ну, от не було цього всього. От минулі роки було видно, яка є армія, було видно підтримку наших союзників. Тобто разом на марші, разом з нами крокували війська Північно-Атлантичного альянсу. Там країн 10, здається, було, якщо я не помиляюсь. І це дуже важливо, це показувало, що нас об'єднує, куди ми хочемо йти, які у нас спільні цінності разом, що ми думаємо про безпеку. Тут цього не було.
Безумовно, ну, пісні поспівати – це добре, звичайно. Безумовно, це добре. І на роялі пограти – це добре. Але, ну, от нема цієї масштабності і… Може, і завдання такого не було? Тобто в Офісі Президента, коли на брифінгах Андрій Богдан, керівник цієї установи, виходив, він говорив про те, що параду якраз не буде, тобто військового параду. Може, і не йшло таке завдання показати? Ні, так ми ж не кажемо про парад в цілому, ми кажемо про все дійство, того моменту, як він вийшов і прийшов до сцени казати свою промову, і прокрокували військові, і діти, і пісні. Може, для гарного кліпу це б і зайшло. Ну, насправді, мені дуже боляче це бачити. Ну, але, ну, знаєте, як казав відомий класик, і маємо те, що маємо. Так? І від цього нам нікуди не дітись. Але, ну, знову ж, нам як казали, що ми отримуємо величезне свято, що це буде новий формат, що це буде круто і так далі, і так далі. Ну, насправді, я сподівався, що щось таке буде. Можливо, не таке, як мені б хотілося і сподобається, але якось дуже-дуже блекло це все йде. От. Ну, нічого, зараз доповниться маршем ветеранів, на який я, до речі, поїду після цього ефіру від вас. І я думаю, буде більш цікаво, буде більше людей. На цьому Хода гідності не завершилася, яку організовує Офіс Президента. Зараз іде така важлива частина нагородження, відзначення найкращих військових, загиблих, їхніх родин. Давайте подивимося. Тож, ви дивилися трансляцію Ходи гідності, відзначення Дня Незалежності, як його бачать у Офісі Президента. Побачили ми ті події, які супроводжувалися, постановки, таке інше. Тепер маємо 29 серпня ще одну пам'ятну дату. День пам'яті військовослужбовців, добровольців, які загинули за незалежність України. Відповідний указ підписав президент Володимир Зеленський. Ми ж повертаємось до наших обговорень у студії. Координатор проєкту «Стоп терор» Семен Кабакаєв у нас у гостях. Пам'ятна дата, ще одна військова, з пам'яті військових, які загинули за українську незалежність. Як таку ініціативу прокоментуєте президента? Ну, мені здається, це дуже добра ініціатива, навпаки, це вони є великими молодцями, що ініціювали це. Ця пропозиція, наскільки мені відомо, була десь декілька років тому, на жаль, її не вдалося впровадити, але якимось чином достукались і зробили, я думаю, наказ буде на сайті президента. Я цілком це дуже добре, що приймаються такі рішення, такі події, тому позитивно. Давайте все-таки спробуємо проаналізувати промову президента, тому що ми прекрасно розуміємо, як я вже наголошував, що це певні меседжі, це те, що хоче сказати президент, якісь тези завжди важливі туди проголошуються. З того, що ми можемо сказати, що важливого сказав президент у своїй 10-хвилинній промові? Ну, я не можу виокремити зараз конкретно якийсь гострий меседж, мабуть, тому що його не було. Але на загал мені здалось, що вся промова була побудована на двох напрямках. От таких. Він зачепив тему військових, і це дуже добре. Він показав, що, можливо, критика, яка лунає в його бік, є неправильною, і він готовий говорити і про війну, і про військових. Питання в іншому. Чи буде відповідати те, що він говорить, практичним крокам і діям? Ну, тобто, ми дуже багато і від його команди, і від нього особисто, і від команди, яка вже заходить в Верховну Раду, дуже багато контроверсійних речей чули. І, безумовно, це більшості суспільства не подобається. І, мабуть, все-таки аналізуючи думку громадянського суспільства, думку людей взагалі, вони вирішили на День Незалежності приділити левову долю в промові саме військовій темі, нашим втратам, війні і взагалі всі ці ситуації. Інша частина промови, як мені здалось, це було міру мір і все. Ну, от просто така, ну, якась про Кравчучку там так згадав, там якісь пейджери, там. Ну, просто щось таке нейтральне розповів, що наша держава дивовижна, прекрасна, у всіх були пейджери і кравчучки. Ну, добре.
Ну, тобто мені тут нема що сказати. І я думаю, просто взагалі це білий колір, про який ми говорили, так, який був в багатому візуально присутній, ну, принаймні на картинці телевізора, не для людей, які там знаходяться в телевізорі. І оця промова нейтральна, мені здавалося, що вони все-таки хотіли от зробити такий нейтральний захід без чогось багато україно-патріотичного. Ну, просто захід святкувати. На цьому сфокусуємося. Зараз також маємо і бачимо картинку, може, трансляцію із під університету Шевченка, біля парку Шевченка, в середмісті столиці, де збираються учасники ходи ветеранів, які сьогодні об 11:30 розпочнуть її. Бачимо, що вже людно, близько 10 тисяч людей очікують організатори. Будемо обов'язково транслювати. Трішки про плани зараз я їх відкрию цього маршу. Зокрема, об 11:30 вона стартуватиме, хода спускатиметься середмістям столиці, рух розпочнеться від парку Шевченко до Бесарабської площі і далі по Хрещатику о 12 годині. Це плани, якщо хтось хоче долучитися, будуть на розі вулиці Богдана Хмельницького. Ну і завершиться вся ця хода на Майдані Незалежності. О 12:40 очікувано вишикується колона, розпочнеться виконання гімну саме там на Майдані Незалежності. Президент згадував про те, що він отримує смски з даними самісінького ранку зведення з фронту. От якраз, якщо говорити про цю добу, як вона розпочинається на фронті, то не припинилися обстріли. Станом на 7, щоправда, ранку є інформація від штабу, вже 2 обстріли зафіксувалися, бойовики порушували режим перемир'я. Війна не припиняється. Якщо проаналізувати принаймні серпень місяць, що ми можемо сказати? Очевидним є, що перемир'я не вдалося. Далі як може розгортатися ситуація? Ну, насправді треба розуміти, що будь-яке перемир'я, яке намагаються впровадити і домовляються про нього в Мінську, воно не може бути дотримане, тому що за Росією будь-який договір, який підписаний, будь-яка домовленість нічого не вартує, якщо це не вигідно Росії. А Росії не може бути щось вигідно, тому що вони безпосередньо, їх мета зайти знову в Україну, зробити Україну своїм сателітом, наприклад, віддавши Донбас. Тобто треба розуміти кінцеву мету, не зосереджуватись на цьому. І тому це все буде тривати постійно до того часу, поки вони не зрозуміють, що вони отримали те, що вони хочуть. І тому я порадив би всім українцям не чекати швидкого миру, а готуватись до довгострокової війни. Тому що якщо ми здамо свої національні інтереси заради миру, то потім ми заплатимо ще більшу ціну, ще більше втратимо території і ще більше загине людей. Тому треба давити за рахунок міжнародних партнерів і тієї коаліції, про яку ми говорили, і яка, на жаль, може зруйнуватись, тому що влада зараз не допрацьовує. І, безумовно, ці тактичні кроки, які вони роблять, обстріли, наприклад, ротації кадрових військових, які приїжджають з Росії і назад від'їжджають, там постачання боєприпасів, медикаментів, ГСМ і так далі, і так далі. Це все буде тривати, воно триває, обстріли будуть продовжуватись, загиблі в нас будуть, поранені в нас будуть. І це тільки якийсь міжнародний формат в коаліції зможе це зупинити. А наразі так все буде продовжуватись, і ніякі обміни полоненими там не допоможуть нічого. Якраз про обмін полоненими йшло останніми днями, йшла мова. Мовилося, очікуємо також сьогодні, можливо, інформації про це, чи вдасться звільнити наших бранців. Про мир багато говориться з уст Володимира Зеленського, ці білі кольори, очевидно, натяк на те, що там буде мир. Ну, дуже схоже на це. Ну, схоже, принаймні, колір такий, не знаю, це вже треба питатись організатора, що вони це вкладали, але принаймні, коли ти щось вкладаєш, то можеш очікувати, що тебе якось можуть не так зрозуміти, бо у кожного своя інтерпретація. Так от, про мир. Чи зрозуміло, яким шляхом до цього миру буде йти президентська команда? Нічого не зрозуміло. Нікому нічого не зрозуміло. Чому? Тому що коли ми обирали президента Володимира Зеленського, ми обрали велике ніщо – кота в мішку. Коли ми обирали нову Верховну Раду і йшли голосувати, всі проголосували за велике ніщо, якого обрали до цього на президентських виборах. Тобто ми не знаємо ні стратегії, ми не знаємо ні програми, нічого. Подивіться просто на дії представників президента
в парламенті, в Женовій Раді, в адміністрації президента. І подивіться, як вони казали, що у них нема плану дій, що вони не знають, що робити. Частково я з цим згоден, частково ні. Тому що, безумовно, в команді президента Зеленського є групи впливу, які будуть намагатись відбити свої інтереси. Ну, про це теж треба казати відверто. Питання в іншому, коли вони почнуть це робити, перше. По-друге, які законопроекти будуть внесені, і як розподілиться по квотам парламент, і як буде розподілятись бюджет. Це дуже важливо на ці всі фактори дивитись, тому що від цього буде залежати ну, вся каденція, в принципі. Ми це побачимо на наступні 2-3 місяці. Але до стратегії на міжнародній арені, про яку ми говоримо, взагалі нічого не відомо. На внутрішній кухні ще більш-менш. А міжнародна взагалі невідомо. Як будуть перемовини вестись в Мінську? Незрозуміло. Як будуть перемовини вестись в нормандському форматі? Незрозуміло. Я згадую, пам'ятаєте інтерв'ю Дмитро Гордону, Володимира Зеленського, там, де він сказав йому, ну, посередині, где-то сойдемся, коли вже будуть перемовини. Такої риторики, очевидно, в публічній сфері, принаймні. Ну, ви розумієте, але це ж у людини в голові, це ж його усвідомлення. І, безумовно, які б не були міністри, які б не були заступники, у нього теж є своя думка, і він хоче її впроваджувати. Тому дуже важко зрозуміти, але, ви знаєте, я відштовхуюсь не від того, яка буде у нас влада. Я б хотів, щоб у нас зміцнились інституції в цілому, щоб вони незалежно почали працювати. На жаль, це дуже повільно йде, оце становлення інституційно як незалежних органів, дуже важко йде. І я б хотів би просто, щоб вони самі працювали в незалежності від того, якого ми там президента оберемо, хто буде прем'єр-міністром. Щоб вони знали, що вони це роблять для країни. Чому я це кажу? Тому що тоді інституції завадять зробити хибні кроки. На жаль, зараз такої можливості нема. І завадити зробити хибні кроки зараз в новій владі зможе тільки суспільство. Активне громадянське суспільство, яке буде своїми мітингами, протестами, висловлювати свою позицію на телеефірах так само вашим колегам-журналістам. Тільки вони зможуть протистояти тим загрозам реваншу, загрозам з боку Росії, загрозам некомпетентної влади. Тільки зараз вони зможуть. Тому що опозиція, яка знаходиться в парламенті, вона не зможе впливати ні на міжнародні ці перемовини, тому що це повнота влади повністю в руках президента. І вона не зможе впливати на парламент всередині парламенту, тому що більшість знаходиться Володимира Зеленського. І коли вони схочуть або змінять конституцію, опозиція теж нічого не зможе зробити. Тому що в принципі, голосів для зміни Конституції у них буде вистачати. Там є партія «Голос», там є самовисуванці, які прийшли по мажоритарних округах. Вони наберуть на Конституції. І тут є дуже багато загроз, яким дуже важко буде протистояти. Я згадую, пам'ятаєте, там 15 років тому, як Літвіна окружали парасольками, і в нього там кидали і яйця, що там в нього тільки не кидали. От я боюсь, що нас очікує саме такий парламент. Я б не хотів би бачити такий парламент, я хотів би, щоб парламент діяв в інтересах держави, в інтересах людей. Але я боюсь, що буде саме такий парламент, коли опозиція не зможе своїми голосами фактично нічого змінити, і їм доведеться блокувати трибуну. І в той самий час під Верховною Радою громадянське суспільство теж буде вишукувати депутатів зі «Слуги народу» або з інших фракцій, які будуть робити щось проти держави, і засовувати їх в смітники, як це було у 2014 році. Але я не хотів би цього всього бачити. Я волів би бачити, що ми не йдемо на прямі перемовини з Путіним тет-а-тет. Ми не здаємо інтереси національної держави, ми не повертаємо Луганську-Донецьку область на умовах Кремля, ми розвиваємо свою державу і так далі, і так далі. Я дуже чого хотів би багато бачити, але, на жаль, у мене є пересторогі і є косвенні признаки, по яким я, в принципі, бачу, що відбувається прощупування суспільства, знаєте. Тобто, коли нова влада закидує меседжі і дивиться, як реагує суспільство. А, проковтнула? Окей, знаєш, що робимо. А, не проковтнула? От як з військовими, так? Це ж
Сьогодні в промові Зеленського це було спеціально зроблено. Спеціально там майже половина промови була присвячена військовим війні, тому що Володимира Зеленського 2 місяці просто затуркали всі в соціальних мережах, на телеефірах, усюди, що він не хоче, що він піде на домовленості з Путіним, що він не приділяє увагу військовим, добровольцям, волонтерам і так далі. Будь ласка, от він зараз це показує, що він не такий, що він хоче бути з людьми. Остання хвилинка. Отакі дві події паралельних. Це про що? Це про політику чи про якісь різні погляди, можливо, не політичні, маю на увазі, коли відбувається там одна хода, яка організовується президентським офісом, інша хода, яка організовується там громадськими організаціями, ветеранськими спільнотами. До речі, було анонсовано про те, що жодних партійних символів не має бути використано на ході ветеранській. Ну, мені здається, це безумовно політична акція. Подобається це комусь там, що вона є політичною. Що кажуть, вони не політичні. Це не питання політики з прапором, це питання просто політики, національної, загальнодержавної політики, це виявлення народу. Це є політика, друзі мої. Можливо, без політичних партій так би було правильно. Це так, я погоджуюсь. А без політики не вийде. Майдани – це політика. Ходи – це політика. Революції – це політика. Подобається це комусь чи ні. Подобається політика, і треба туди руки засовувати і щось робити, тому що по-іншому нічого не вийде. І по факту цим самим маршем, парадом ветерани, я туди, до речі, теж зараз їду, прямо відразу після вашого ефіру, ми тим самим ми показуємо, що ми проти. Дякую дуже. Координатор проєкту «Стоп терор» Семен Кабакай у нас був гостяк. Спасибі вам за вранішню розмову. Дивилися ми трансляцію маршу гідності, ходи гідності. А з 11.30 дивіться вже трансляцію ходи, яку організовують, маршу, яку організовують ветерани. Все це буде в етері наживо. На 5-му поки що невеличка пауза.